7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Поліцейські Білої Церкви з'ясовують обставини вибуху на цукровому заводі в селищі Гребінки. Інцидент стався напередодні по обіді. За попередньою інформацією, причиною аварії стала несправність одного з котлів. Постраждали 5 людей, 2 з них ушпиталили до столичного медзакладу, решту доправили до місцевої лікарні. Майже 21 мільйон гривень зібрали українці на відновлення Миколаївського костелу у Києві. Зокрема, по 1 мільйон гривень переказали кілька найбільших банків і підприємств України. Я нагадаю, у п'ятницю ввечері у Миколаївському костелі сталася пожежа. Вогонь повністю знищив унікальний чеський орган і частково пошкодив оздоблення храму. За попередньою інформацією, загорілися інженерні мережі, які забезпечують роботу музичного інструменту. На відновлення костелу необхідно кількадесят мільйонів гривень. Приблизно стільки ж коштуватиме і новий орган. Попередні доби в Україні зафіксували 1379 випадків інфікування ковідом. Найбільше у Києві, на Харківщині, Дніпропетровщині та в Чернівецькій області. Ушпиталили 899 хворих, 17 пацієнтів померли від ускладнень. Проти коронавірусу напередодні щепили майже 70 тисяч українців. Загалом повністю вакциновано понад 4 мільйони громадян. 425 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше в Індії, Великій Британії та США. Померли 6 тисяч хворих. Німеччина перетнула позначку у 4 мільйони інфікованих. Водночас країні вже вдалося повністю імунізувати 60% населення, а це понад 50 мільйонів жителів. Міністр охорони здоров'я Німеччини заявив, що до кінця року виділять 100 мільйонів доз вакцин для інших країн. До Умані відзначити юдейський Новий рік Рож Гашана прибули 25 тисяч хасидів. Святкуватимуть вони біля могили свого праведника цадика Нахмана. Гуляння розпочнуться сьогодні ввечері і триватимуть до середи. За охоронною порядку стежать посилені загони українських поліцейських і понад десяток ізраїльських. Про передсвяткову метушню у репортажі Станіслава Кухарчука. Вже більше тижня, як цілий квартал в українській Умані з головою пірнув у гуляння. Поки одні вже святкують наближення Рож Гашана, інші поспішають встигнути. Аби наступний рік був щасливим, хасиди обов'язково мають зустріти його на святій землі. Саме в Умані похований їхній пророк цадик Нахман, який, власне, і заповідав юдеям цю традицію. Щоправда, забезпечити достатком наступний рік поспішають не тільки хасиди. Пані Валентина продає текстиль та хутряні вироби. Каже, на відміну від попередніх років, торгівля йде погано. Більшість місцевого ринку вже давно зайняли юдеї-іноземці. В них є чим заплатити за оренду. 2 на 3,6 квадратних метрів – це 28 тисяч. Це можете представити, з чим можна торгувати, щоб виторгувати такі гроші. Це треба місту платити. З житлом в кварталі паломництва така ж історія. Більшість квартир та будинків тут викупили хасиди. Щороку вулиця Пушкіна змінюється до невпізнаваності. Готелі для хасидів тут ростуть, немов гриби після дощу. І місцями виходять далеко за межі паломницького кварталу. Та й належать вони здебільшого не українцям, а іноземцям. З проживанням у хасидів жодних проблем. Готелі тут на будь-який смак і гаманець. Алікс уперше приїхав на святкування з Ізраїлю. Каже, поселився з друзями в мотелі і йому там все подобається. Многие друзья летят каждый год, всегда приходи к нам, приезжай с нами. А в этом году я сказал, давай, я приезжаю тоже к Рабину. И вот я тут. Та цьогоріч для паломників міська влада Умані зробила неприємне нововведення – туристичний збір. Кожен турист має заплатити до міського бюджету 300 гривень. Обурень у іноземців немає меж. Щоправда, обурюються хасиди не тільки туристичному збору, а й навіть роботі журналістів. Але їхній запал згасає, лишень бачать людей у формі. Особливо у формі ізраїльської поліції. Цього року на допомогу українським правоохоронцям прибули 11 ізраїльських поліцейських. Бо лише на сьогодні до Умані офіційно прибуло більше 25 тисяч хасидів. Майже з усіх країн світу.
Паломники, вони всі паломники, але серед паломників різні люди бувають. Це ми повинні розуміти. Головна мета – це забезпечити безпеку. Прибуття основної маси паломників Умань очікує протягом найближчої доби. І тільки за рахунок цього кількість вірян може збільшитись щонайменше в півтора рази. Саме в ніч з понеділка на вівторок юдеї відзначатимуть Рош Гашана. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». У Токіо відбулася церемонія закриття паралімпійських ігор, напрочуд вдалих для українських атлетів. За 12 днів змагань вони здобули 98 нагород. Із них 24 золотих, 47 срібних і 27 бронзових. Україна посіла 6-те місце за кількістю золота і 5-те за кількістю медалей загалом. А наш плавець Максим Кріпак став найтитулованішим спортсменом паралімпіади. Він виборов 7 медалей. 5 із них – золоті. У Гвінеї, що на заході Африки, заколот. Військові оголосили про арешт 83-річного президента країни Конде і розпуск парламенту і уряду. Заяву оприлюднили на державному телебаченні. У президентській резиденції в столиці Конкарі було чутно стрілянину. Місцевим жителям наказали не виходити з дому. У вулиці столиці патрулюють солдати. У Німеччині за 3 тижні до парламентських виборів лідирує соціал-демократична партія на чолі з Олафом Шольцем. Він уже заявив, що в разі перемоги створить коаліцію із зеленими. Обіцяє підвищення мінімальної зарплатні, збільшення податків для заможних, а також пришвидшення переходу до відновлювальної енергетики. Партія Ангели Меркель, Християнсько-демократичний союз, яку на виборах представлятиме її наступник Армін Лашет, відстає від лідера на 5%. Таліби розігнали жіночу акцію протесту в Кабулі. Десятки жінок намагалися пройти до президентського палацу, вимагаючи від Талібану поважати їхні права. Бойовики застосували сльозогінний газ, електрошокери, а деякі просто били протестувальниць. Опісля бойовики оголосили про нові правила навчання у вишах. Відтепер жінки відвідуватимуть приватні університети лише в нікабі, головному уборі, що приховує обличчя з вузьким розрізом для очей. Для студенток облаштують окремі аудиторії. Викладати для них зможе тільки жінка або літній чоловік із добрим характером. Це цитата. Через пандемію вже 2-й рік поспіль скасовують відомий фестиваль Сан-Ферміну у Памплоні. Йдеться про біг з биками, оспіваний Ернестом Гемінгвеєм у романі «І сонце сходить». За словами організаторів, проведенню не сприяла епідемсituація в регіоні. Там, де рівень захворюваності нижчий, фестиваль проводять, але з певними обмеженнями. Докладніше, Катерина Кравець. Ось так в умовах пандемії коронавірусу відбувається підготовка до бігу з биками в містечку Віласека де ла Сагра за 65 кілометрів від Мадрида. Ухочі посидіти на трибунах або ж узяти участь у самому дійстві мають завчасно придбати квитки в інтернеті, адже їхня кількість обмежена. На вході ви показуєте роздрукований квиток з QR-кодом, а вам видають відповідний браслет глядача або учасника забігу, за яким вас можна ідентифікувати. Через пандемію спостерігати за бігом биків щодня можуть не більше, ніж 1300 глядачів, а стати учасниками – до 900 охочих. Триватиме фестиваль цілий тиждень. Ми дуже щасливі, що нарешті можемо долучитися до забігу, щоб надолужити час, згаяний на карантині. Це все було дуже непросто. Спочатку я переживала, як це буде, щоб знову все не закінчилося спалахом захворюваності. А поки що бачу, що тут усі дотримуються правил, тож думаю, що зрештою все буде гаразд. Під час першого забігу з биками ніхто не постраждав. Втім, дехто з учасників каже, вимушена ковідна перерва таки вдалася в знаки. Ми не бігали 2 роки поспіль, тож відчувається, що ноги не дуже встигають за мозком. Проте все одно добре, що дозволили провести фестиваль. Я радий, що знову можу взяти у ньому участь. Сподіваюсь, нашу фестивальну естафету підхоплять інші села. Не тільки в нашому регіоні, а й по всій країні. Після забігу на биків чекає корида. Останні роки дедалі більше іспанців не схвалює шоу, яке закінчується вбивством тварин. Згідно з торішніми опитуваннями, кількість людей, які вимагають заборонити кориду в Іспанії, уже сягнула 47%. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер».
В Австралії після нападу акули помер серфінгіст. Хижачка відкусила йому руку. Відпочивальники на пляжі намагалися надати хлопцю першу допомогу, а потім його врятувала медбригада. Однак усі зусилля виявилися марними. Хлопець помер від втрати крові. Усі найближчі пляжі закрили на 2 доби. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.